У зв'язку із впливом Балканського циклону з 7 лютого на Тернопільщині очікується погіршення погодних умов. Часом мокрий сніг та сніг, вранці та вдень місцями сильні опади, налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиться, вітер східний. В день поривчастий до 15-20 метрів за секунду. Хуртовини. Поступове зниження температурних показників. На завтрашню добу очікується в межах від 2 до 7 градусів морозу. Подібного характеру погодні умови спостерігатимуться 8 лютого і ще більше зниженням температурних показників. Нічні температури коливатимуться від 4 до 9 градусів морозу, денні 2-7 морозу. 9 лютого нічні температури до 11 морозу, в день від 3 до 8 морозу. 10-11 лютого нічні температури повітря знижуватимуться до 10-15 градусів морозу, подекуди до 17-18. В день коливатимуться від 4 до 9 градусів нижче нуля.